Військовослужбовець Михайло Оберишинов з зони операції об'єднаних сил їде втретє. У Попасні виконуватиме функції заступника коменданта міста. Перше чергове наше завдання буде – це забезпечувати правопорядок в прифронтових містах на території Попаснянського району. І також з основних завдань наших буде це реєструвати всі випадки, різного роду випадки, які стаються з військовослужбовцями Збройних сил України. Михайло Оберишина проведжає дружина з сином Максимом. Трохи важко буде, у нас троє діток, але надіємося, що все буде добре. Для військовослужбовця Дениса Кравчука це теж не перша ротація. Яка ротація, чесно, я вам скажу, я вже не пам'ятаю, у мене, може, це вже сьома чи восьма, я вже збився з курсу, бо я їжджу майже кожних три місяці, через півроку, три місяці ці ротації. У зоні операції об'єднаних сил за військовослужбовцями закріплені Попасна, Золоте, Хутір, Вільний, розповів начальник зонального відділу Тернопільської військової служби правопорядку Іван Бугай. Завтра в районі 11 години ми заїжджаємо в Попасну. Там відбувається передача, заміна особового складу. Нові заступають на чергування, це патрулювання «Золоте-4», «Хутір Вільний», там, де відбулося розведення далі. І також підтримання правопорядку військової дисципліни серед військових частин, які знаходяться в нашому районі, який відведений для нас. Це Попасна, Попаснянський район, «Золоте», «Хутір Вільний», «Новотроїцьк», «Камишоваха», «Врубівка». Анжела Шова, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.